Шемелка серед молодів. Саме цього року на чемпіонаті Європи з кунг-фу. Парні Віла, Шоан Шанзу, кандидат у майстри спорту, призер та чемпіонка серед молодів чемпіонат третього чемпіонату Європи з кунг-фу. І всі вони з нашого району. І треба знати в обличчя. Гарно вчаться, гарно тренуватися. Саме вони представляють Україну на міжнародних змаганнях та стають чемпіонами України для нашого міста Києва. Тому ми завжди за 30 років поспіль Київ чемпіон. Продовжує виступи кандидат у майстри спорту, член молодіжної збірної України з кунг-фу, призер чемпіонату Європи та всеукраїнських змагань. Запам'ятаємо його. Антон Ніканов демонструє мистецтво клинка або дао. Шаолінське мистецтво короткої зброї. А тепер майстер спорту України, член збірної команди України. Почаємо тільки 17, але вже збірної команди серед дорослих. Дмитро Різниченко демонструє традиційну зброю Китаю. Це такий ціпок з 9 ланцюгів. 9 складовий ланцюг. Дзюдзібей у виконанні Дмитра Різниченка. Він багатоборець, володіє м'якою, так званою гнучкою зброєю, довгою, короткою, кулачним мистецтвом безмогівних і практикує саме у центрі форми ВСШ «Сузір'я» в нашій міській федерації і Федерації кунг-фу України. Саме китайське бойове мистецтво кунг-фу. Він призер чемпіонату світу серед молоді, який відбувся у 2015 році у Пекіні в Китайській Народній Республіці. Отже, з цієї пори Дмитра багато нагород і багато успіхів. В цьому році він став студентом політеху. Він тренується з 5 років. Тобто, великий шлях, але є результат. А зараз наші дівчата покажуть вам театралізований поєдинок, тобто поставлений поєдинок за заздалегідь. Називається він «Дуелянь». Даша Андрієва, Дарина Артур. «Дуелянь з прямим мечем». «Дуелянь – день». Призерки чемпіонату Європи у цій вправі. Отже, шановні дніпровчани, вам є чим пишатись. Вони відмінниці, гарно вчаться в школі, слухняні і дуже-дуже наполегливі дівчата. Завжди звичайно.